На головного антикорупційного прокурора України сьогодні скинули компроматну бомбу. Осколки долетіли і до Одеси. НАБУ злило записи розмов Назара Холодницького з одним із заступників. Прокурори спілкуються в кабінеті керівника САП, а жучок набушників ховається у акваріумі. На запису силовики нібито обговорюють справу Краяну та участь у ній одеських депутатів та мера. Керівник САП сумнівається у доцільності суда над Трухановим, адже на ньому начебто тримається порядок в Одесі. Я думаю, що Одеса вона зараз реально йдеться, як він має місце. Окрім Краяну, прокурор обговорює і інші теми – хабарі, злочинні схеми, розкрадання бюджету. Кажучи простим язиком, вирішує питання. Скандал спалахнув у Верховній Раді. Туди сьогодні запросили керівника САП і НАБУ. Нардепи оцінюють ситуацію однозначно. Кажуть, це війна силовиків.